Вітання глядачам телеканалу «Постров ТВ», карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. І ось на що, перш за все, я хотів би звернути увагу. Це, звісно, на ситуацію на Покровському відтинку фронту на цій ділянці, тому що вона розгортається, ну, явно не найкращим чином для нас, тому що потроху, поступово, але ворог просувається. Зараз досить широка географія боїв і інтенсивність тільки зростає. Маємо зведення станом на вчорашній день, дуже пізно ввечері, майже опівночі його оприлюднили сухопутні війська Збройних сил України. Відтак, за добу лише близько сотні боєзіткнень на всіх ділянках. Зрозуміло, але інтенсивність вона досить велика. У Генштабі зазначають, що ситуація на фронті загалом є напруженою, втім, запевняють, що контрольованою. Досить велика проблема зараз на фронті, все, що залишаються російські каби і їхні дрони-камікадзе. Тому що, вдумайтеся в цифри, лише за минулу добу противник задіяв 479 дронів-камікадзе, це за один день на різних ділянках фронту. Інтенсивність їхнього використання досить велика, і окрім цього, майже 3000 обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах з використанням різних типів зброї зафіксували наші військовослужбовці. Зрозуміло, відповідати потрібно, і ці відповіді, вони присутні, вони досить таки відчутні для ворога, тому що втрачають вони досить таки багато. Якщо говорити про втрати противника лише за минулу добу, то плюс 1280 знищених саме загарбників. Ми бачимо, що за останній період, зокрема після перетину кордону ворогом у Харківській області, кількість знищених окупантів, вона динамічно, статистично зросла. Окрім цього, знищені 12 танків, 16 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем. І це дивовижно, насправді. Тому що, ну, от ми говоримо про певний дефіцит боєприпасів, і навіть з обмеженою кількістю пострілів з боку наших артилеристів, все одно такі кількості, як 40, 50, 35 одиниць артилерійських систем лише за добу, це дуже багато. Це винятковий професіоналізм, не дарма вони отримали, ну, таку пошану, що їх називають богами війни. Це все про наших артилеристів. І, ну, насправді вони свій статус, скажімо так, підтверджують щодня. Тому що артилерія – це і прикриття піхоти, артилерія – це знищення техніки, артилерія – це дуже потужний вогневий тиск на противника, на його позиції. Тому якщо пострілів у нас буде більше з таким відсотком ефективності, зрозуміло, що нам вдасться стабілізувати ситуацію на фронті, на окремих ділянках, чи загалом навіть тут передбачити якось важко. Втім, тут питання кількості одиниць і боєприпасів, зрозуміло. Тому сподіваємося, що їх буде в достатній кількості для того, щоб відповідати ворогу, і ми дійдемо, ну, принаймні, на якийсь хоча б паритет з російськими військами, або навіть і більше будемо випускати, як, наприклад, це було минулого літа. Тому що статистично ми навіть більше били, аніж вони з артилерії. Там певний період в кінці літа такий був присутній. Зрозуміло, що всі розмови зараз тільки і про F-16, і дуже велику кількість міжнародних зустрічей, самітів, які плануються і всередині червня, і потім всередині липня. Про це все будемо говорити, але найважливіше – це політичні рішення, які можуть там пролунати. Одні з таких вже заполонили наш інформаційний простір – це дозволи країн бити озброєнням, західним озброєнням по території Російської Федерації. І особливо відчутно це на Харківщині, де, наприклад, у районі Білгорода, в Білгородській області Російської Федерації знищуються системи протиповітряної оборони. Це зменшує їхні можливості, захисні спроможності на оборону своїх складів, своїх штабних пунктів, командних пунктів різних, так і інших об'єктів, таких військових цілей, скажімо, абсолютно легітимних для нас з їхнього боку, врешті. Тому сподіваємося, що таких повідомлень буде лише більше. Якщо вже перейшли до Харківщини, то варто зазначити, що наші військовослужбовці мали певні успіхи у районі Вовчанська. Ще трохи вдалося їм витіснити ворога з населеного пункту. І ми бачимо, що бойова робота, вона продовжується. Все ще ворог близько, якусь частину вони займають, але зараз росіяни здебільшого саме в обороні. Що не скажеш про
їхні каби і артилерію, тому що обстрілів дуже багато. Ми бачили жахливі кадри з Вовчанська, і на превеликий жаль, ці обстріли вони абсолютно ніяк не припиняються з їхнього боку. Тому це ще одне перетворене майже на руїни місто українське, яке побачило, що таке русський мір і що таке російська армія, як вона воює. Якщо говорити про інші населені пункти, так, то це все ще район Лук'янців, район Глибокого. Поміж цих населених пунктів ворог намагається просуватися. Сіра зона досить значна, втім помітних просувань, закріплень з боку ворога не фіксувалося за останній період. Це найважливіше, що вдається їх стримувати, не даємо ми їм якось просуватися, накопичити резерви і з новою силою намагатися розвивати свій успіх. Це, зокрема, завдяки тому, що якраз таки завдаються ударів по тилах російської армії. І чим більше буде озброєння, тим більше буде, ну, певна річ, знищених одиниць. Чекаємо про перші повідомлення про збиття російських винищувачів або завдання там ударів по аеродромах, бо їх тут досить значна. Кількість – це аеродроми в Білгородській області, аеродром в Курській області. Ви також неподалік і Воронеж. Ось оцей аеродром біля Воронежа, де злітають ті самі фронтові бомбардувальники, які скидають каби, завдають ударів різного класу ракетами по Харкову, по Харківщині, в тому числі. Тому ось ця відстань, якщо взяти її на вогневий контроль, завдати ударів, ну, є спроможності, скажімо, це і Storm Shadow, це і скальпи, але певні, що всьому свій час. Зробити його непридатним просто до використання, і збільшиться дещо час ворога, логістика ворога на підготовку якраз таки цих ударів. Давайте рухатися далі до Лиманського напрямку. Бої продовжуються в районі Серебрянського лісництва. Також ворог суне і на Терни Донецької області, це ми бачимо. І двічі безуспішно намагалися атакувати українських захисників, росіяни у районі Житлівки та саме Креміної, зазначає Генеральний штаб. Втім, безуспішно, дуже приємно читати саме такі повідомлення від Генштабу. От на Куп'янському напрямку, на Харківщині, тим часом лише посилюються бої. Ворог намагався 14 разів атакувати позиції наших військ поблизу пунктів Петропавлівка, Сіньківка, Стельмахівка та Новоєгорівка. Підрозділи Сил оборони відбили 11 наступальних дій противника. Ситуація напружена. Неподалік Степової Новоселівки, Берестового та Невського ще тривають три боєзіткнення. Це от станом інформація на вчорашній вечір про результати цих боєзіткнень, так, про ці спроби штурму. Я впевнений, що дізнаємося вже у наступному зведенні від Генерального штабу, що там нам про це розкажуть. Просто з'являється воно дещо пізніше. Давайте перейдемо до Бахмутського напрямку, район Часового Яру, це ділянка, де тривають досить активні бої, і ворог все ще суне значними силами у межі самого населеного пункту. Намагаються вони просуватися, і напруженою ситуація залишається досі. Вчора за добу противник 7 разів намагався атакувати підрозділи Сил оборони в районі Калинівки, Кліщівки, Андріївки та безпосередньо Часового Яру. 4 атаки було відбито без успіху. Ще 3 боєзіткнення. Вони продовжувалися ледь не до ночі. Тому інтенсивність боїв, вона, ну, залишається досить стабільною. Важка ситуація, втім, контрольована. Нам потрібно більше озброєння, більше техніки, більше снарядів до артилерії, знову ж таки, щоб завдавати ударів по російських загарбниках. Перейдемо далі до Покровського відтинку. Як я зазначав уже раніше, ситуація досить важка, тому що ворог продовжує розширювати свій вплив, продовжує атакувати позиції наших військ. Географія боїв, вона досить важка. І от що цікаво, місцевість така, що всередині, так, скажімо, цієї місцевості є кілька населених пунктів. Це Новопокровське, Новоселівка Перша, Євгенівка, Сокіл, довкола якого тривають бойові дії. Але потім, зараз за спинами наших військ, є досить значна така природня перешкода для ворога. Для нас це, зрозуміло, краще, бо легше, в разі чого, оборону облаштовувати довкола цих водойм, цих різних там рік і з'єднань, які є між ними. Тому ситуація тут
Ну, скажімо, є запасний план Б. Сподіваємося, що там організована оборона, що все як планувалося, що не вдасться ворогу якось просуватися. Ну, звісно, навіть до цих рубежів не хотілося, але в разі чого, то рельєф місцевості, він на нашому боці, він досить таки, ну, скажімо, сприятливий до оборони, так, з нашого боку на цій ділянці. Перейдемо глобально до півдня нашої держави. Це Запорізький відтинок, це Херсонська область, де продовжуються і тривають бойові дії. Зокрема, якщо говорити про околиці населеного пункту Роботине, то ворог тут суне, намагаються вони все ще зрівняти ось цей виступ з боку наших сил, який продовжував, який оборонявся досить тривалий період, але зараз певні просування ворог має. Це і район Роботиного, де розширюється сіра зона, і також зі сторони Вербового намагаються вони сунути і підтискати наші війська зі східного флангу. Тому бойова робота наших захисників, вона триває. Якщо говорити про Херсонщину, то окупанти не полишають намірів вибити сили оборони з позицій на лівобережній частині Дніпра. І дві спроби російських окупантів відтіснити наших захисників від Кринок зазнали невдачі. Це станом на вчорашній вечір. Таку маємо інформацію. Друзі, ситуація на фронті досить напружена, складна, втім контрольована з боку сил оборони.